Тигри Володимира Путіна тероризують китайських селян. Самців уссурійського тигра Кузю та Устина навесні за участю російського президента випустили у тайгу і почепили на тварин спеціальні датчики, щоби зоологи могли відстежувати місце перебування тигрів. Та кілька тижнів тому вони перейшли до Китаю і тепер наводять жах на місцевих фермерів, убиваючи десятки кіз, овець і курей. Усього у рамках російської програми зі збільшення популяції уссурійських тигрів у дику природу випустили 5 таких тварин.